Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Останнім часом забагато стало влучних ударів у Русні по нашій дефіцитній техніці, пише Борислав Береза. Ситуація з буревієм на Харківщині, тому доказ це може говорити про два моменти. Перший – це те, що Русня навчається і еволюціонувала. Друге – у них явно покращилася система збору та отримання інформації, а може ще їх агентура активізувалася. Все може бути. Але забагато таких новин за останні два місяці. Тут головне не займатися самообманом та самозаспокоєністю, провести роботу над помилками і зробити висновки, які допоможуть змінити тенденцію. А ще добре було б знайти тих щурів, особливо після заяви Зеленського про те, що план контрнаступу був у Кремлі до початку самого контрнаступу. Заява буде, а далі не було жодної інформації, що агентуру знайшли. Тож, якщо Зеленський сказав правду, то агентура Русні вже ще є десь біля нього. І за цим теж треба щось робити, хоча можна нічого не робити, розповідати на єдиному телемарафоні, що все ок, Русня демотивована і слабка, а у нас проблем немає, нам це не допоможе, але буде в логіці влади. Традиція така у Зеленського готувати суспільство до шашликів, а не до війни і проблем. І поки не бачу змін у його моделі поведінки, але без цього не перемогти. Блогер Джон Сміт у той же час пише наступне. У 2019 році розвідники поклали новому президенту інформацію про зв'язки Єрмака з російськими спецслужбами. Ця ж інформація тоді лягла і на стіл інших посадовців держави, наприклад, генпрокурора Луценка, щоб нове ліцо не зміг сховати інформацію під сукно. Тих розвідників Зеленський тут же звільнив, замість них тут же призначив розсип російських агентів у спецслужби і найвищі посади. Потім, після початку вторгнення зрадників, лише невелику частину і лише тих, що засипалися, показово арештували, але весь СПРУ та особливо голову СПРУ не викрив. То досі, наприклад, хто у керівництві держави у 2019 році погодив Богуслаєву поставки сотень вертолітних двигунів «Моторосіч» у Рашку? Відповіді слідства СБУ і героїчного малюка досі немає. Зате дідок із камери пише чомусь Єрмаку листа з проханням віддати його на обмін, а радник Єрмака товаріще з Білорусі Подоляк активно киває гривою і підтримує ідею укриття від слідства ключового свідка цього кривавого злочину. Навіть навпаки, героїчний малюк допомагає банді зрадників рубати кінці, виявляє. Дубінський, який пішов у підконтрольним американцям, НАБУ і дав усі покази на Єрмака і Зеленського, що саме вони віддавали всі вказівки, у як виявилося потім агентурні спецоперації ГРУ Генштабу РФ з публікації переговорів Байдена-Порошенка, передали ці записи переговорів, зроблені Держспецзв'язком, а резиденту ГРУ Генштабу Деркачу зустрілися з Дубінським, в тому числі біля його будинку, і віддали наказ дослівно – нужно інформаційно підтримувати Деркача. Виявляється, за даними слідства СБУ, це саме Дубінський, а не перші двоє, був ключовим організатором спецоперації ГРУ. Причому свідчення Дубінського, на відміну від того, що шиють йому, паралельно підтверджуються вказівками самого ж Зеленського, зробленими в Венедіктовій на прес-конференції 20 травня 2020 року, відкрите слідство на Байдена і Порошенка, а також вказівками депутату Рахамії і депутатам «Слуги народу» створювати ТСК у Верховній Раді з розслідуванням всієї справи, але версія Дубінського, з якою резидентом був Деркач, а його ключовими виконавцями Зеленський і Єрмак, які дали Деркачу текти з країни, слідством СБУ чомусь сходу відметається і не перевіряється. Ось це чомусь і є тим, що насторожує, палить всю банду. Зараз ми на етапі, коли ця банда зуміла всіх наших журналістів купити, прикормила з руки, і ця тема забалакана чорти далі на посадах, призначають і звільняють на посади всіх інших. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.